Діана Колесник проживає у центральній частині міста Хмельницького. Розповідає, чи з'явилося тепло у батареях, які під'єднані до централізованого опалення. Взагалі-то зараз батареї цілий день холодні. Ну, взагалі-то зранку так прохолодно, вдень тепло, в принципі, в цьому немає потреби. А на вечір вже стає холодно, вже доводиться одягатися в якийсь теплий одяг, шкарпетки там одягати теплі. Спимо одягнені, тому що реально дуже холодно. Ну, обігрівач вмикали, але це також тягне електроенергію, вони ж електричні, то довго ними не напалиш. Завідуюча сектору Хмельницького центру гідрометеорології Люся Ковалишина каже, до кінця цього тижня температура повітря в області коливатиметься. Впродовж наступних 4 діб погода без опадів. Нічна температура до кінця жовтня знизиться до 1-6 градусів морозу. 1-2 листопада підвищиться трохи до 3-8 градусів з позначкою плюс. Денна до 1 листопада буде знижуватись до -1 плюс 4. А 2 числа в день вже становитиме 3-8 градусів тепла. Цього року опалювальний сезон розпочали пізніше, каже директор міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. У цьому році взагалі сезон затримався, бо дійсно на вулиці плюс 20, кінець жовтня, а за 20 градусів. Тобто по нормі там середня добова температура повинна бути на протязі 3 діб 8 градусів і нижче. Сьогоднішнього дня почалось зниження температури і десь уже з кінця середи, так, з 31 на 1, от прогноз передають до -5 навіть. Тобто міським головою було прийнято рішення і видано розпорядження, щоб розпочати сьогоднішнього дня опалювальний сезон. Володимир Скалі додає, Хмельницькому під'єднаний до централізованого опалення 735 будинків. Каже, сьогодні запрацювали 55 котелень з 57. На протязі 2-3 днів, я думаю, що всі будуть однозначно підключені до опалення. Ну, там, можливо, будуть залишатись питання десь по окремим стоякам, по окремим квартирам. Начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької ОДА Сергій Дашковський каже, в області 4 міста не розпочали опалювальний сезон. Мабуть, що орган місцевого самоврядування поки що таким чином економить кошти. В Славуті, наскільки нам відомо, ні соціальна сфера не підключена, ні житловий фонд. Хоча, якщо зараз температура буде знижуватися, думаю, що теж буде прийнято рішення про початок опалювального сезону. Не почали опалювати й у Красилові, Шепетівці та Волочиську, додає Сергій Дашковський. Включаються котельні почергово для того, щоб, їх, по-перше, ж не можна включити всі зразу. У нас ж досить велика кількість котелень, тому запустилась одна котельня, пішов газ, пішло тепло, відповідно, далі на слідуючій котельні проводиться роботи. Тобто ввечері вже мешканці зможуть потриматись за теплу батареї. Анастасія Збродва, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.